А скажите, известно ли вам такое выражение, как чемоданное настроение? Ну, я неодноразово его чув, але ніколи не розумів, що воно означає. Ну, я, наприклад, уявляю собі ось таку валізу, в яку хтось намагається запхати якомога більше речей. Потім ця валіза не закривається. І що відбувається в цей момент? Знаходять найважчу людину, яка так хип, сідає на цю валізу і потім намагається закрити, а інші туди ще ці речі утрамбовують. Ну скажіть, будь ласка, що може переживати, яке настроєння може бути у такої валізи? Ну, мені кажется, що це выражение не имеет отношения к самому чемодану. Оно относится к человеку, который собирается в путешествие и ни о чем больше думать не может, потому что все его мысли заняты. Как он будет путешествовать? Что его ждет в этой дороге? Понимаете? Вот в этом и есть настроение человека. Ага, я разумею. Это такая тревога, можно даже сказать, паранойя, когда людина бегает, метушится и думает, а может я это забыл, а может я это забыл, да, и складно выходит. Но давайте мы попробуем уявити собі, що це таке? Це оця історія, це чемоданне настроєння. Давайте будемо складати речі у цю валізу і описувати, що ми в цей момент переживаємо. Ну, для того, щоб почати збирати речі в дорогу, ми повинні розуміти, во-первых, куди ми їдемо, а во-вторых, для чого ми їдемо. Цель нашого путешествия дуже важна. Ну, мета нашої подорожі проста. Ми їдемо життям. Хоча я сумніваюся, що отакої маленької валізи вистачить для такої великої подорожі. Ну, ми ж плануємо зараз з вами завершити неке символічне путешествие. Поэтому і речі у нас теж будуть символічні. Я би навіть сказав більше. Метафорически. Ну, и что из этого символично-метафоричного вы хотите взять? Во-первых, я бы, конечно, взял паспорт. Ага, дуже символично и, можно сказать, метафорично. Это, понимаете, ответ любому дураку. Кто я такой и куда я еду? Супер. А я возьму еще одну метафоричную речь. Ну? Оцей ноутбук. Тому що я звик писати. Так. А писати ручкою я вже не вмію. А я візьму з собою річ, яка обов'язково повинна бути у кожного путешественника. Знаєте, що найприємніше в будь-якій дорозі? Це передишка. А какая может быть передышка без подушки, на которую можно прислонить голову и подумать? И вот такие специальные такие думки, подушки маленькие. Вот и берут с собой в дорогу настоящие путешественники. А я обовязково возьму с собой аманець. Очень символическая вещь. Но не такой худенький, как оцей, а такой товстенький, как вот такой. Бо за гроші ж можна все купити. І в тому числі оцю і подушечку. Чи, ну, не можна бути таким меркантильним. Не можна. От я, наприклад, завжди в дорогу беру якусь абсолютно безполезну і безсмислену річ, яка не має практичного значення, але напоминає мені о тому місці, откуда я уїхав, о тих людях, які мені це подарили. Ну, такий сувенір, наприклад. Берешь такой сувенир, а если он еще имеет и практическое значение, так это вообще замечательно. А я не могу забыть фотоаппарат. Ну зачем вам фотоаппарат? Вы же едете смотреть. Не-не-не, я еду снимать. А? Тыц, тысячи имиджей, а? Чтоб потом
мучити цими зображеннями моїх родичів, там близьких, там студентів. А? Вони будуть дивитися, о, я там або там. Хай заздрять. А ви знаєте, що я би взяв? Я би взяв би ще он ту книгу. Дайте, пожалуйста. Ось цю? Нет, вот ту, полегче. Полегче. Я понимаю, что, конечно, и сегодня ноутбук может заменить книгу, а фотоаппарат может заменить ноутбук, а телефон может заменить фотоаппарат, но все равно. Вот приятно вот так вот в поезде открыть что-то такое вот материальное, перелистать такие желтые шуршащие страницы, ну и как будто бы побеседовать с другом. Так что книга. Супер. Да. Лежиш собі на думочці і гортаєш сторінки. А я люблю слухати оці книжки, слухати. Ну, тому беру з собою плеєр, отак от роблю, оп, і втикаєшся. І нічого вокруг не слышиш. І не слышиш, як я беру аптечку. Потому что, знаете, там в дороге всякое может случиться. А все-таки у нас годы. Це у вас годы. А я ще людина молода, тому я би до цієї аптечки порадив би додати каву. Каву. Зачем? Тому що кава – це така інтимна, суто індивідуальна річ. То есть туда, куда мы едем, там не будет кофе? Ні, такої кави там не буде, тому що оця кава, бачите, тут наше все написано, а? Вона відповідає моєму внутрішньому станові, і тому доводиться їздити до Бразилії зі своєю кавою. А ще, хоч і є ноутбук, но я беру блокнот и ручку для того, чтобы заполнять листки мыслями, которые возникают в путешествии, вырывать их и выбрасывать из окна. Писать, вырывать и выбрасывать. Писать, вырывать и выбрасывать, разбрасывать их. Такой себе Facebook. Да, такие впечатления на ветер. Да. Супер. А я возьму зуття. Таке м'якеньке, сухеньке, легеньке, воно не дотирає. А? Вже перевірено, бо взуття під час подорожі – це все. Тому що дивишся, ходиш, а потім і блокнотики заповнюються так радісно. І обов'язково я завжди беру з собою зонтик. Потому что это очень практичная и в то же время символичная вещь. Она защищает от всего. Вот идет дождь – зонтик. Идет снег – зонтик. Солнце палит – зонтик. Собака бежит – зонтик. Укол надо сделать – тоже зонтик. Кстати, вот какая многофункциональная вещь. Только так уж треба не забути про сухие и вологие серветки. Бо під час ваших цих пригод із парасолькою іноді переживаєш таке, що доводиться утиратися. Да. Ну, і ще, звісно, молоток і гвоздь. Молоток і цвяшки? Да. Потому що, знаєте ли, бувають такі ситуації, коли ти вже нічого не можеш зробити і справити. І тоді стоїть тільки одне – взяти і забити. Поэтому молоток и последний гвоздь. А еще одна речь, которую можно додати. Это вот эта фляжечка. Фляжечка. Смотрите, такая специальная дорожная фляжечка конверсийная. Она выготовлена на заводе, который раньше вырабатывал танки. Хороший танк. Мощный. Понимаете, и вот відкриваєш цю фляжечку, ну зараз я її закриваю, а от відкриваєш її, і потім отой ваш сувенірчик, і настрій добрий,
підтримується. Або якщо поганий, то він зникає. И вот после этой фляжки, вот с этим повышенным настроением, душа требует развлечений. То есть вы хотите сказать, что настає черга азартных игр? Да, да, шахматы, шахматы, шашки, в дорогу обязательно. А я бы взял с собой вот газету. Многофункциональный нож. О, шкарпетки, дивіться, нові. Називається family. Family. Да? Вони пропагують сімейні цінності. Відьорка для льда. А вдруг пригодиться? Опа, дивіться. Зарядний пристрій. Знаєте, як люди бігають? А? У вас є зарядний пристрій? Є зарядний пристрій? А тут я з цим зарядним пристрієм. Мильні принадлежності. Мильно-рильні. А? Да. Да? А ще... Хай теж туди йде. Це мій телефон, ще один телефон. Хай туди вже все туди йде. Лампа. В дорогу. Вдруг темно буде. Ну і, звісно, карту. Карту, карту. Все з собою. Дивіться. Оце чемоданне настроєння. Бо наша валіза, і ми з вами, пережили справжній стрес. І що тепер з цим настроєнням робити? Оставляти його вдома, от в такому виді. І путешествовать налегке. А куди? Неважно. А навіщо? Теж не має значення. А що ж тоді має значення? Имеет значення настроєння, з яким путешествуєш, і компанія. Точно. Щоб було з ким поділитися відкриття. Ну що, телепортуємося налегке? Поїхали.